Шановні одесити і мешканці Одеської області, моє звернення адресоване абсолютно кожному з вас. В Україні триває війна з російськими окупантами. Тому вкотре наголошуємо, не знімайте роботу сил протиповітряної оборони. Ефективна протиповітряна оборона – це коли ворог про неї не знає та не має жодного уявлення, звідки прилетить. Тому не публікуйте, не коментуйте, не розповсюджуйте відео таких салютів. Усі відео вильотів та попадання ракет демаскують системи протиповітряної оборони, а це знижує захист нашого міста і області, а отже веде до вашої смерті та загибелі ваших близьких і друзів. Взагалі, уникайте розголошення інформації, що може призвести до обізнаності противника про дії сил оборони, про те, де і в якій кількості зосереджені захисні споруди. Розповсюдження інформації мережею телеграм-каналів, яка останнім часом шириться Одещиною, негативно впливає на хід виконання завдань і працює на наших ворогів. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!